Всім привіт! Вітаю вас в новому епізоді. Сьогодні буде аудіо без відео. Ви можете увімкнути субтитри, активувати субтитри. Тоді ви зможете мене і слухати, і читати. Я думаю, так буде цікавіше, тому що відео немає, дивитись на картинку не дуже цікаво, тому можете увімкнути субтитри, активувати субтитри для різноманітності, скажімо так. Сьогодні я хотів поговорити на тему престижу різних професій і взагалі на тему статусу людей у нашому суспільстві. Наскільки це важливо? Які професії престижні, які не престижні. І я хотів згадати таку історію, яка трапилась, яка відбулась доволі давно, можливо, вже 20 років назад, може 15 років, коли я займався музикою, я грав на баяні. Це такий музичний інструмент, схожий на акордеон. Можливо, ви знаєте, що таке акордеон. І я не був професіоналом. Мені подобалось грати вдома для себе. Але я прочитав оголошення в інтернеті. Музична група шукала людину, яка грає на баяні, щоб на концерті одну пісню заграти разом з ними. Їм треба був баян, так? Партія баяну. І я вирішив погодитись, допомогти їм. Це був концерт, присвячений британському гурту Beatles. Я думаю, всі знають цей гурт британський. І ми грали кавер на одну з пісень Beatles. І я грав на баяні. Це був бар якийсь, де є жива музика. Я приїхав раніше, ще нікого не було, не було інших музикантів. Я зайшов, і мене запитали. Мене запитали люди, які працювали в цьому барі. Вони запитали, а ви музикант? Я сказав, так, я музикант, я прийшов грати. І вони мене запросили зайти, я вже не пам'ятаю деталей, але мене вразило, мені було приємно, коли мене запитали, ви музикант? Не знаю чому, просто сам статус того, що я музикант, відчуваєш таке піднесення, можна сказати, гордість, що ти музикант. Такий цікавий момент. Я згадав цю історію, і вона мене надихнула записати цілий випуск на тему престижу професій і на тему статусу людей в суспільстві. І ця історія змусила мене задуматись, наскільки це важливо, щоб професія була престижною, щоб людину поважали за те, що вона працює на цій посаді або займається цією справою. Ну і людина сама себе поважає, людина пишається, у людини є гордість, так? Pride англійською. І які ще у нас є професії престижні? Цікаве питання. Зараз в Україні є дуже престижна професія, це військовий. Цих людей поважають. Можливо, можна сказати, найвищий рівень. Так зараз, в даному суспільстві, в даній ситуації. Це дуже важливо, безпека на першому місці. Але у країнах, де мир, де немає війни, які там професії можуть бути важливими? Ну, перше, що можна сказати, що спадає на думку, це, мабуть, медики.
мабуть, лікарі. Тому що коли люди хворіють, коли щось болить, то лікар стає дуже важливим, так? Можна все віддати, щоб не хворіти, щоб не було болю. І які ще є професії? Можливо, вчителі вважаються престижною професією. А є ще професії, про які навіть ми не задумуємось, так? Які також важливі, також потрібні, без яких суспільство не може жити, не може існувати. Але ми навіть не думаємо про цих людей. Ну, можливо, це люди, які прибирають вулиці або ремонтують, які працюють у важливій інфраструктурі, так? В критичній інфраструктурі, наприклад, електрики, сантехніки, різні професії. Не хочу когось забути, але ви мене розумієте, так? І цікаво, що про цих людей ми навіть не думаємо і навіть не вважаємо їх важливими, так? Що без них важко прожити. Ну і зараз у мене є питання цікаве. Цікава тема для роздумів, для думок. Як ви думаєте, чи можуть люди працювати без грошей, без заробітної плати, лише заради престижу, так, заради статусу? Наприклад, я лікар, я медик, я допомагаю людям, лікую людей, і мене всі поважають, мені всі кажуть дякую, і чи цього достатньо? Так, лише цієї поваги, цього статусу, щоб працювати на такій професії. Як ви думаєте, наскільки це реально? На першу думку, здається, що це нереально, так? Це неможливо. Ніхто не буде працювати без грошей. Але, я думаю, треба подумати ще, подумати глибше. І, можливо, ця ідея не є такою нереальною, тому що статус людей дуже важливий. Навіть коли ми працюємо за гроші, коли ми працюємо заради зарплати, заробітної плати, ми все одно купуємо якісь речі престижні, так? Наприклад, бренди одягу. Не знаю, який найдорожчий бренд одягу Versace, Louis Vuitton. Я не купую дорогі бренди, не розбираюсь у таких речах. Ну, хай буде Versace, Louis Vuitton. Тобто люди спочатку працюють заради грошей, а потім вони працюють заради якогось статусу, заради напису на їхньому одязі, так? На їхній сорочці, футболці. І я не знаю, можливо, не знаю, це хороша ідея чи погана. Наприклад, якщо ви працюєте лікарем чи вчителем, то у вас є, вам можна давати якусь уніформу, так? Уніформу, якийсь одяг, і всі будуть знати, що ви належите до цієї професії. Ну, така ідея, можливо, трохи сенсаційна або дискусійна. Можливо, це навіть погана ідея, бо люди будуть також розділені, так? Тому не знаю. Можете написати, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаво почути ваші думки. Ну, а поки що я вам дякую за увагу. Дякую за підтримку. На Buy Me a Coffee, або через PayPal, або тим, хто просто давно мене слухає і залишає коментарі. Це теж приємно. Сподіваюсь, цей випуск надихнув вас на роздуми, на філософські думки. І ви можете поділитись цим епізодом з людьми, яким це цікаво. Поки я буду прощатись і скажу вам, що
Почуємось, побачимось у наступних епізодах.